Всім доброго дня! Цей ролик із серіалу Дачна ера. Починаю з кадрів, які відзнято 3 роки тому. Наступним етапом освоєння дачної ділянки вирішив зайнятися вимощенням навколо будиночка. На відстані від паль 1,2 метра знімаю родючий шар землі, збираю коріння і траву. Під будиночком між паль засипано 40 см річкового піску. Для того, щоб дренувальний ґрунт не змішувався з землею, укладаю агроволокно. Нержавіючими дужками фіксую агроволокно до землі. Вітерець трохи гуляє по краю. Щоб притримати агроволокно вертикально, підкладаю дошки. Уклав перший шар яружного піску, протрамбував, пролив водою, засипаю другий шар піску. Вирівнюю пісок граблями, все проливаю водою, ущільнюю його ручним трамбуванням. Рівнем та правилом формую ухил 2 см на метр від будинку. Спочатку на місці будиночка була низина, тому палі були підняті над землею на 65-70 см. Це можна переглянути у попередніх відео. Посилання залишу вверху. Дачна ера. Початок. Землю навколо будиночка було піднято на 40 см. 10 машин землі перетворилися на рівну галявину. Зараз будинок знаходиться не в ямі, а труби каналізації плавно йдуть з-під будинка і ховаються в ґрунт. На вирівняну поверхню піску розкладаю мембрану. З тильної частини фасаду перепад ще більший, ніж з передньої. Тому роблю такий пиріг. Трамбую 30-40 см послойно яружного піску, потім агроволокно та 15-20 см річкового піску. Яружний пісок більш в'язкий і, на мій погляд, буде менш рухливим. Тим більш на такий обсяг річкового піску мені б не вистачило. Рівень піску вимощення зрівнявся з піском між палями. Поверх мембрани насипаю 3 см піску і 5 см щебню. Пісок сиплю для того, щоб щебінь не рвав мембрану. Щебінь, в свою чергу, захистить пісок від видування. Пройшло 3 роки, з вимощенням нічого не робилося, хіба що тільки підпірна стінка з заднього фасаду. Стан вимощення вище моїх очікувань. Все це робилось тимчасово, але, мабуть, таки немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Всім добрим людям, миру та добра.